Вітаємо аудиторію Суспільного мовника Запоріжжя. В ефірі проект «Виборчий округ. Співбесіда». Впродовж 3 тижнів ми стежили за розвитком передвиборчих перегонів у Запорізькій області. І у цій студії говорили із кандидатами від одномандатних виборчих округів саме Запорізького краю. З кожним кандидатом, який виявив бажання пройти співбесіду, ми спілкувалися, говорили про проблеми, про програми, про перспективи. І нам здавалося, що в останній тиждень кількість бажаючих прийти на співбесіду і показати свою відкритість до аудиторії, ще раз наголосити про свою доброчесність і про свої позитивні наміри, буде просто неймовірно великою. Але насправді виявилося навпаки. Тож ще на початку тижня ми з командою виборчого округу співбесіди ухвалили рішення, що 2 дні, середа і п'ятниця, ми віддамо для тих кандидатів, які будуть дуже хотіти потрапити на ефір, які хотіли потрапити саме тоді на співбесіду, коли ми проводили співбесіду в тому або іншому окрузі, але не змогли з об'єктивних причин прийти до нас до студії. І ще раз вчора запропонували таким кандидатам взяти участь сьогодні у програмі. Ми навіть отримали 2 підтвердження про участь сьогодні. На жаль, сьогодні в студії знову кандидатів не буде. Тому вирішили переформатувати розмову і поговорити про політичні програми, передвиборчі програми не тільки кандидатів, а політичних партій. Для чого ми це робимо? Для того, аби ще раз вас зорієнтувати. 21 липня 2019 року відбудуться позачергові парламентські вибори до Верховної Ради України, і це буде вже 9-те скликання. Вибори цього року відбудуться за старою системою, адже новий виборчий кодекс вступить в дію лише у 1 грудня 2024 року. Отже, на цьому тижні обиратимемо по-старому. Це означає, що у вас в руках буде 2 бюлетені. Один – де ви покажете своє ставлення до тієї чи іншої політичної сили і поставите галочку саме в бюлетені навпроти тієї партії, яка вам найбільше подобається. В другому бюлетені ви будете голосувати за мажоритарника від свого округу, від того місця, де ви живете. Тому є загально державний, багатомандатний виборчий округ, від якого висуваються партії, і є одномандатний виборчий округ, від якого висуваються кандидати. Я зараз хочу дізнатися в наших режисерах, чи можемо ми показати докладніше відео про виборчу систему в Україні. Можемо, тому дякую, і з цього будемо починати. Виборча система України. Вибори народних депутатів України здійснюються за пропорційно-мажоритарною системою. 225 депутатів обираються у загальнодержавному багатомандатному окрузі. 225 депутатів обираються в одномандатних округах. Загальнодержавний округ – це вся територія України та закордонний виборчий округ. Місця у Верховній Раді розподіляються за пропорційною системою між партіями, що отримали 5 і більше відсотків голосів. Чим більше голосів отримала партія, тим більше буде в неї місць у Верховній Раді. Одномандатні округи створюються в межах областей України та окремих міст з приблизно рівною кількістю виборців у кожному окрузі. Депутати обираються за мажоритарною системою. Обраним вважається депутат, який отримав найбільшу кількість голосів в окрузі. Детальніше в Законі України про вибори народних депутатів України. Загалом в Україні 199 одномандатних виборчих округів, 9 з яких розташовані саме на території Запорізької області. І якщо вчора ми говорили про 80-й одномандатний виборчий округ, то завтра плануємо останню співбесіду для кандидатів від 78-го одномандатного виборчого округу. Сподіваємося, що цим кандидатам тривалість подорожі від свого округу до адміністративного центру, власне, до Запоріжжя, не завадить, і вони до нас на співбесіду приїдуть. Ну, а сьогодні говоримо із Олесією Лапіковою, яка є комунікаційною координаторкою Всеукраїнської громадської організації «Інститут Республіка». Дякую за те, що прийшли і так оперативно зголосилися з нами поговорити. Справа в тому, що організація, яку ви представляєте, зовсім недавно провела дослідження усіх політичних гасел і програм передвиборчих, з якими висуваються політичні сили на ці позачергові вибори до парламенту. І деякі з цих програм ви разом читали на антипікнику, який відбувався в Запоріжжі. І про деякі з них ви також будете говорити завтра під час акції за кого голосувати, як читати передвиборчі програми. Власне, я хочу, щоб ми сьогодні з вами також навчилися і разом із нашими телеглядачами, з нашими радіослухачами, з тими, хто стежить за розмовою студії або на хвилях Українського радіо Запоріжжя, або на телеканалі Запоріжжя, або у соціальних мережах, навчилися читати, звертати увагу на певні пункти і розуміти, що з тих пунктів може бути втілене в життя, що в життя не може бути втілене. Але для початку, пані Олесю, хотілося б дізнатися, які саме методи дослідження ви використовували і що саме досліджували? Ну, насамперед, я хочу сказати, що це не було повністю повноцінне дослідження. Ми лише надаємо алгоритм, певний інструмент, який може використати будь-яка людина для того, щоб проаналізувати будь-яку програму тієї чи іншої партії. Тобто ми не даємо жодної оцінки тому, що викладено на сайті ЦВК. Ми лише вчимо інших людей оцінювати. Тобто це зроблено для того, щоб... Скажімо так, щоб з нашої організації не виходило жодної політичної агітації. Тому що якщо ми будемо давати оцінку, чи це добра програма, чи це погана програма, це буде трохи заангажовано з нашого боку. Ми лише даємо інструмент, даємо вудочку, а кожен ловить рибу самостійно. Ну, власне, саме за цим принципом і відбуваються вибори. Кожен для себе обирає ту програму, яка йому найближча, яка йому зрозуміліша або ближча до душі, скажімо так. В чому інструмент? Який це інструмент? Це певний прописаний алгоритм дій, які варто зробити людині, яка хоче здійснити свідомий, ґрунтовно підготовлений вибір. Почати, на нашу думку, варто з того, що варто взагалі уявити ідеального депутата. Варто уявити ті блоки, ті сфери життя держави, які для людини є найбільш пріоритетними, які болять найбільше. Звісно, що партія, особливо коли вона прописує програму, вона не може розпорошитися і рівноцінно прописати всі блоки, всі сфери життя держави. Будуть ті, на які партія буде звертати увагу більше чи менше. Тут проблема ще в тому, що ЦВК обмежує кількість друкованих символів, з яких має складатися програма, тому всі програми – це одна-дві сторіночки формату А4 і більше не можна. Так, враховуючи, що в нас 22 партії, то це вже доволі потужне чтиво на багато вечорів, тому, в принципі, це цілком обґрунтовано. Що маємо ще зробити? Тобто ми уявили ідеального кандидата, після того відкрили програму і розуміємо, що ті пункти, які пишуть, це, скажімо так, пріоритетні пункти для політичної сили або для кандидата, які він буде або вони будуть втілювати в черговому парламенті. Що далі? Ну, після того, як ви прочитали текст програми, варто співставити, чи є ті блоки, які ви виділили для себе як найбільш головні, чи вони є в тексті цієї програми. Якщо вони є, чи є до них додаткові питання, чи повністю вони розкриті, чи залишилися у вас якісь ще непевні моменти, які б ви хотіли би задати як питання до представників цієї політичної сили. Після того варто також проаналізувати сам текст, яким чином він написаний. Треба спочатку зважати на те, чи є у тексті незнайомі слова, заскладні слова, слова, які можуть бути незрозумілі для певних категорій населення, наприклад, для молоді або до людей похилого віку, які можуть не розуміти певні терміни, які прийняті наразі в певних політичних колах. Якщо такі терміни, такі слова є, це що означає і що з тими робити словами? Ну, якщо є велика кількість незрозумілих слів, є велика ймовірність, що програма створена трохи популістично, і партія хоче здаватися трохи більш зрозумілою, трохи більш сильною, ніж вона є насправді. Ідеальна програма має бути зрозуміла кожному, кожній людині, в незалежності від її рівня освіти, соціального статусу, бекграунду тощо. Крім того, деякі партії використовують такі словосполучення, які не зрозумілі нікому, крім, певно, них, тому що, коли ми читали програми, були такі слова, які навіть ми не могли зрозуміти. Після, якщо такі слова є, ми або шукаємо їхні значення, або під час зустрічей ставимо питання про те, що це означає, що робимо далі? Після того, як ми проаналізували програму на зрозумілість, варто проаналізувати те, на що ця програма спирається. Взагалі, в цілому, є три варіанти, на що може спиратися програма. Перший варіант – це спирання на логос, на логічні висновки та доводи. Наприклад, якщо партія апелює цифрами, якщо партія апелює фактами, якщо вона звертається до якихось конкретних дій, пунктів, логічних взаємозв'язків і показує, як це буде працювати, це найбільш ідеальний варіант. Можливо, він не такий привабливий для великого, широкого загалу, але це показує найбільш ґрунтовну підготовку цієї партії. Звісно, ці цифри варто було б перевірити, подивитися, чи є посилання на джерела, які це першоджерела, чи є вони надійними. Але в цілому, якщо партія намагається нам довести щось логічно, це свідчить про її професіоналізм. Другий варіант, до чого може звертатися партія, це емоції, це наші емоції. Це використання якихось гучних фраз, це використання того, що нас запалює, або навпаки створює в нас напруження, або незадоволення чимось, що ми хочемо змінити, або навпаки прагнення до якогось прекрасного майбуття. Тобто все те, що нас зачіпає прямо так от зсередини, це все є апеляція до емоцій. А людина, яка під впливом емоцій знаходиться, вона не схильна до раціонального мислення. І, в принципі, якщо ми бачимо багато емоційних закликів, або багато фраз про зубожілих старушок, або про якихось бідних дітей, якщо цього забагато... Або про молодь, яка виїхала за кордон, тотальне зубожіння, тарифний геноцид і щось подібне. Тобто, мені взагалі, я ж так само читала дуже багато програм, ну, на сьогоднішній день зі 121 кандидата, які кандидують саме в Запорізькій області, я сотню прочитала, і дуже багато саме емоційних програм, які апелюють саме до емоцій. Наскільки це притаманно і для політичних партій? Бо я читала програми кандидатів-мажоритарників. На жаль, абсолютно притаманно. Це є... Ну, практично у всіх програмах, в тій чи іншій мірі. В цілому це зрозуміло, тому що люди краще реагують на те, що їх чіпає. Емоційні звернення чіпають більше, ніж цифри та факти. Але варто слідкувати за тим, щоб це не було стовідсотково, щоб програма, щоб текст не складався цілком з висловлення емоцій. І третій базовий, скажімо так, принцип, до якого можуть апелювати програми політичних сил, це? Це етика. Тобто, наприклад, усі ми знаємо, що красти недобре, всі ми знаємо, що вбивати людей негарно, всі ми розуміємо, що людина має право на гідність, на свободу слова. Тобто, коли партія звертається до таких ґрунтовних людських прав, звертається до таких етичних основ, які, в принципі, є у кожної людини, у кожного громадянина, який виріс в нашому українському контексті. В принципі, це менш небезпечно, ніж апеляція до емоцій. Це хоча б показує, що у політичної сили є якісь принципи, на які вона спирається. Але в цілому це також може бути побіжною ознакою певного популізму. Тому що це не є конкретною пропозицією партії, а лише декларуванням загальнолюдських цінностей, які, в принципі, і так є цінностями. На позачергових виборах до Верховної Ради України беруть участь 22 політичні сили. Ви проаналізували програми цих політичних сил. Чи можна дізнатися в відсотковому, скажімо так, відношенні, які скільки, вірніше, партій апелюють до логоса, скільки до емоцій, скільки до етики? Ну, я б сказала так, що переважна більшість, більше 80% партій все-таки апелюють до емоцій та до етики. Інша частина, те, що стосується логіки, вона розкидана рівномірно по різних програмах, в якихось партій на це звертається більше уваги, в якихось менше, але в цілому програми... Ну, я не можу сказати, що це в цілому звертання до емоцій, але це чистої води популізм. Давайте для аудиторії ще раз пояснимо, що таке популізм і чим він небезпечний. Популізм є небезпечним тим, що це використання фраз, які взагалі нічого за собою не несуть. Наприклад, якщо ми кажемо, що нам необхідно встановити мир, наприклад, в мене виникає дуже багато питань. Яким чином? Ми маємо війною завоювати наш мир і відстояти військовим чином? Чи ми маємо тиснути через економічно-політичні санкції? Чи ми маємо капітулювати і таким чином принести мир на нашу територію? Тобто, коли є фраза, яку різні люди можуть трактувати зовсім по-різному, коли є певна обіцянка, яка взагалі не має під собою жодного пояснення або є неможливою до виконання. Це, наприклад, було дуже поширене на виборах президента, коли кандидати давали обіцянки, які президент виконати не може аж ніяк, тому що це не входить до його повноважень. Ну, якщо взяти визначення самого терміну популізм, то це слово, яке прийшло до нас з латини, політика або риторика, яка апелює до простих народних мас, їхніх надій, страхів, незадоволення життям, і ґрунтується на протиставленні інтересів широких мас населення інтересам еліти. В англомовній літературі термін переважно використовується як відповідник українського поняття «народництво». І англійською мовою «народництво» переважно перекладається, власне, як популізм, і далеко не завжди має негативні конотації. Натомість в українській практиці слово «популізм» має негативне забарвлення, і ми, коли говоримо про популістичність того чи іншого політика, або тої чи іншої політичної сили, маємо на увазі, власне, намагання сподобатися своїми словами і гаслами, за якими не може або не стоїть реальних дій. До речі, тут ще виникає одне питання, наскільки програми політичних сил і політиків, які прописані і які лежать у вільному доступі на сайті Центральної виборчої комісії, відрізняються від того, що ці політики і партії артикулюють, проговорюють у зустрічах з виборцями, або у політичній рекламі, у політичній агітації, або де-інде, де, скажімо так, немає зафіксованого на папері прописаного алгоритму або пунктів обіцянок тощо. Наскільки відрізняються програми від того, що говорять на зустрічах? Насправді програми можуть відрізнятися від обіцянок в інших форматах доволі сильно. Це якраз те, до чого ми дійшли під час нашого передвиборчого антипікніку. Коли учасники, подивившись на програму певної політичної партії, не змогли вгадати, кому вона належить, а коли дізналися, кому вона, власне, належить, були дуже здивовані. Тому що ця політична сила на широкий загал декларує зовсім інші цінності, зовсім інші важливі свої пункти, свої подальші роботи тощо. Власне, тому дуже важливо читати саме програми, тому що програма є тим документом, до якого виборець може звернутися у майбутньому і трошечки повпливати на політичну силу, коли вона вже пройде до Верховної Ради. Дуже важливо дивитися те, що зафіксовано в документах, а не тільки звучить десь на зустрічах. Як бути впевненим виборцю, який читає програму і чує, що партія промовляє або декларує на зустрічах або в засобах масової інформації зовсім інше? Як виборцю зрозуміти, що політична сила буде в першу чергу просувати в парламенті? Ну і, на мою думку, дуже важливо не підключатися до процесу безпосередньо за день до виборів, а трошечки все-таки проаналізувати діяльність політичної сили за попередні роки. Тому що за попередньою діяльністю дуже легко можна прослідкувати, які питання дійсно є важливими для політиків, чим вони займаються, до яких комітетів, наприклад, їх представники входили минулого скликання, що взагалі вони робили за своєю за своїм життям, скажімо так буде трохи більш зрозуміло, що з їх програми є дійсно реальним. Крім того, це дозволяє дійсно виокремити людей, які дійсно готові працювати, від тих, хто приходить до Ради за певних інших причин. Це, в принципі, все легко прослідковується. Ми зараз маємо багато ресурсів з відкритими даними і від Центру.УЕІ, і від Опори, і Rada.4You. Це все ресурси, електронні ресурси, за яких можна проаналізувати діяльність депутатів. Давайте з вами таки зіграємо в ту гру, яку ви пропонували на антипікніку. Якщо пам'ятаєте якісь меседжі, які артикулювали політичні сили, ви їх будете проголошувати, я спробую вгадати. Якщо чесно, я не думаю, що моя пам'ять зараз так навіть швидко зорієнтується. Ну, тоді давайте інакше, можливо, якісь приклади, де програма відрізняється від проартикульованого. Ну, я можу надати такий приклад, що це приклад з минулого скликання. Одна політична сила, наприклад, у своїй програмі декларувала, що вона буде займатися, що вона буде підтримувати євроінтеграцію, а наразі голосувала завжди проти євроінтеграції. Таке було. Такі речі багато фіксуються в багатьох питаннях. Тобто зараз, можливо, я на згадку не зможу назвати, але це прослідковується дуже явно. Наприклад, ресурс Rada.4You, вибачте, що я його так затято рекламую. Будь ласка, це відкритий ресурс для користування усіх мешканців України, які хочуть зробити свідомий вибір. Там є підбірка, як фракція голосує за тим чи іншим питанням. Якщо вас цікавить, наприклад, питання мови, питання євроінтеграції, питання економіки, екології, будь-яке, можна за цим формуючим фактором подивитися, як ті чи інші фракції голосують, як поводять себе депутати стосовно цього питання. І потім порівняти з тим, що вони записували в своїх програмах. Це робиться протягом 10 хвилин, результати бувають вражаючими. Наскільки сьогоднішні програми, які знову ж таки подали до Центральної виборчої комісії політичні партії, відрізняються від того, як ці політичні партії поводилися під час своєї роботи за попередньої сесії? Тому що деякі з них все ж таки були вже в парламенті. Ну, дійсно, дуже справедливо ви зауважили, що не всі політичні сили, які зараз йдуть на вибори, можна відслідкувати таким чином, тому що вони є новими політичними силами. Але, в принципі, як не дивно, переважна більшість декларує саме те, як вона себе поводила на минулому скликанні, тобто у минулій Верховній Раді. Крім незначних виключень, в принципі, ці програми переважно збігаються з вектором, які політичні сили обрали 5 років тому. Якщо ми ставимо запитання, власне, до самої програми будь-якої, то як ми її читаємо, на що ми маємо звернути увагу в першу чергу, і яке запитання, або який пункт, або яке формулювання має дати нам такий собі сигнал, що цей пункт або ця обіцянка не є реальною, неможлива до виконання або не буде виконана саме цією політичною партією? Ну, насамперед, варто звертатися на те, як написаний сам текст, тому що якщо у тексті є обіцянки всього гарного проти всього поганого, але нема пояснень, яким чином партія буде цього досягати, це вже дуже тривожний сигнал. Тобто варто довіряти більше тим програмам, в яких зазначено не тільки те, чого хоче досягти партія, але і як вона буде цього досягати. Це може бути більш детальний план, це може бути дуже умовне обозначення того, що планується зробити, але тим не менш на це варто звертати увагу. Тому що, в принципі, сказати, що всі ми будемо багаті, щасливі, красиві, мати по 3 квартири та віллу в Австралії, це дуже легко насправді. А от пояснити, яким чином це з'явиться в кожного громадянина, це вже набагато складніше. Тому варто звертати увагу на те, чи є ці пояснення, а якщо нема цих пояснень, то задавати питання собі, чому про це партія говорити уникає. Так само я вже казала про блоки державної політики, загальної державної політики, на які партія звертає увагу. В деяких програмах певні сегменти взагалі випали. Тобто зрозуміло, що партія цим займатися не збирається, або не збирається говорити про те, що вона буде в цьому секторі робити. І це також доволі тривожний дзвоник, і варто замислитися, чому це саме так. Наскільки партії в своїх програмах копіюють одна одну? Ну, є програми взагалі майже близнята за своїм наповненням. Звісно, вони трохи можуть відрізнятися стилістично, тому що вони направлені на різні цільові аудиторії. Але в цілому переважна більшість за все добре проти всього поганого. То як тоді визначитися, за кого з близнюків проголосувати? Ну, знов-таки, аналізувати деталі, аналізувати кількість популістичних тверджень та кількість більш ґрунтовно пояснених, аналізувати попередню діяльність політиків, аналізувати те, як вони себе поводять поза красивою картинкою на телеекрані. Тобто судити по реальних справах, тому що, ну, насправді виборчий процес не має перериватися ніколи. Це має бути тривалим процесом, постійним. Тобто вибори не закінчуються після оголошення результатів? Саме так. Тому дуже важливо, щоб люди не розслаблялися після виборів, моніторили діяльність своїх обранців і, якщо вони чинять не згідно своєї програми, робили їм трохи нагадування про те, що їх обирає саме народ України. Дякую. Власне, Центр.УЕІ за підтримки NDI і USAID провели дослідження також програм політичних партій, які висуваються на позачергові вибори до парламенту. І розподілили ці програми, виділили в них окремі блоки безпосередньо, зробили аналітику, що хто декларує або що хто уникає у своїх програмах. Наприклад, якщо ми будемо говорити про права людей, то мовну політику у своїх програмах згадали такі політичні сили, як, вибачте, Опозиційна платформа «За життя» та Опозиційний блок. І, власне, вони кажуть про те, що потрібно скасувати чинний закон про мову, забезпечити право навчатися російською та мовами нацменшин, захистити статус української мови обіцяють Радикальна партія Олега Ляшка та «Свобода». А от «Слуга народу» кажуть про пріоритетне державне фінансування для підтримки української мови. Також в розділі «Права людей» тільки партія «Європейська Солідарність» згадала про гендерну рівність і рівні можливості для чоловіків і жінок. Опозиційна платформа «За життя» єдина, хто висловив свою позицію щодо прав національних меншин, адже вони написали у своїй програмі доволі загальну формулу припинення політики дискримінації, ксенофобії та радикалізму. В той самий час рівність для усіх національностей, про це сказали в Опозиційному блоці та в партії... В якій партії, здається, в Європейській Солідарності, якщо це правильно, я трактувала цей значок. Якщо в нас готові інші блоки саме цієї частини, цієї інфографіки, то давайте будемо їх дивитися і аналізувати також, щоб було легше зорієнтуватися. Правосуддя і справедливість партії, ось як вирішили згадати цей розділ у своїх програмах. «Слуга народу» про це згадали, про це згадав «Голос» і, знову ж таки, Лесь, не можу зрозуміти... Смешко, точно, це партія Смешка. Згадали про жорсткі критерії кадрового відбору суддів. Звільнити старих прокурорів і суддів, зробити посади суддів виборними пропонує Радикальна партія Ляшка. Щодо суддів також висловилися «Слуги народу», «Свобода» і ЄС. ЄС пропонує перезавантаження суддів, «Слуги народу» – перезавантаження Вищої ради правосуддя і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. А «Свобода» – скасувати недоторканність суддів, ухвалити закон про відкликання суддів. Про доступ до правосуддя згадали в «Слугах народу» і в «Батьківщині». Про судову реформу і судову систему, вірніше, сказали і згадали в своїх програмах «Слуги народу», «Опозиційна платформа за життя», «Європейська солідарність», ні, не «Європейська солідарність», «Смешко», «Слуга народу» і, знову ж таки, хто? У нас... Гройсман, здається. Що? Гройсмана, так, і партія Гройсмана. Немає позиції в деяких політичних силах щодо саме правосуддя і справедливості. Це означає, що швидше за все це просто не першочергове для них завдання, але це зовсім нас не, скажімо так, не убезпечує від того, що вони до цього не будуть мати відношення або не будуть взагалі розглядати цей момент. Наступний слайд – це органи правосуддя, про органи правопорядку, про них також згадували, причому, як я бачу, переважна кількість політичних сил, окрім Батьківщини, Голосу, партії Ляшка, Свободи і Смішка, в своїх програмах, власне, зазначили про те, що щось з органами правопорядку потрібно робити і щось там в тій системі змінювати. Про корупцію жодної позиції не висловив Опозиційний блок, партія Олега Ляшка, Свобода, ЄС і Батьківщина. Всі інші у своїх програмах обіцяють або знищити корупцію, або подолати корупцію, або забезпечити діяльність антикорупційних органів, тобто працювати над подоланням корупції більшість. Тобто ми говоримо про те, що, власне, виборцю складно визначитися саме через те, що програми схожі, різними мовами, різними формулами, скажімо так, може бути написано, але всі проти корупції. Ну, окрім людей, які не висловили свої позиції, але політичних партій, які не висловили позицію, але це зовсім не означає, що вони за корупцію. Ще один слайд, будь ласка, це економіка. Про економіку і про управління публічними фінансами запропонували в своїх програмах поговорити партія «Голос», ефективно розпоряджатися державними коштами обіцяють, забезпечити рівний доступ до приватизації держмайна, кажуть в... І знову я не впізнаю значок, це... Я не бачу. Долонька з партією, вірніше, з прапором України. Громадянська позиція. Громадянська позиція інша. А, ні, громадянська позиція, точно. Причому, до речі, от, знову ж таки, дуже багато хто цього разу в своїй символіці використовують прапори, там, або якісь елементи гербу України, стилізацію під герб. ЄС каже про інтеграцію до цифрового ринку. І антиофшорне законодавство пропонує Свобода. Знизити рівень бюджетного дефіциту Смішко пропонує, спрощення торговельних відносин з ЄС, власне, з Європейським Союзом. Про це кажуть Вакарчук і Порошенко. Державне регулювання цін на ліки і продукти пропонує Ляшко. Забезпечити легалізацію капіталів некримінального походження. В своїй програмі це прописали «Слуга народу». Зменшити боргове навантаження на країну, знизити рівень інфляції, підтримувати стабільність валютного курсу, спростити валютне регулювання пропонує Гройсман. Також політичні партії в переважній більшості висловилися щодо інфраструктури. Ну, про те, що з нею треба щось робити, вона має бути демонополізована, має бути запроваджений контроль якості будівництва доріг, соціально-національне і загальнонаціональне будівництво має бути, інклюзивна інфраструктура має бути розроблена. Тобто, знову ж таки, в інфраструктурі за все хороше, проти всього поганого. Наступний слайд. Це енергетика і тарифи. До речі, як багато в програмах, насправді, політичних партій говорять про тарифи і про те, що тарифи потрібно зменшувати, знижувати. Ну, багато хто, насправді, говорить про тарифи, і на інфографіці це видно, але дуже маленький відсоток від цих партій говорить, яким чином це буде досягнуто. Ну, якщо вірити інфографіці від Центру.УЕІ, то Голос каже про те, що тарифи можна знизити, якщо сприяти адекватному рівню комунальних витрат. Гройсман каже про сприяння енергоефективності. Інші партії кажуть про те, що просто тарифи потрібно знизити. Тобто, якщо ми бачимо, що пункт про те, що тарифи потрібно знижувати, це означає, що ми маємо хоча б самі собі поставити запитання, яким чином політична партія буде це робити. Абсолютно точно. Ринок енергоносіїв, про це також висловилися політичні партії. Розвиток енергетики і... Причому тут цікаво, що розвиток енергетики відновлювальної, про це говорять в Батьківщині, в «Слузі народу», у Смешка. Про розвиток вугільної енергетики кажуть в Батьківщині і в опозиційному блоці. І про ядерну енергетику згадує так само Смешко і опозиційний блок. Коли ми бачимо, скажімо так, інформацію про те, що є якась конкретика про ринок енергоносіїв або про яку саме енергетику буде йтися, то це має викликати довіру? Чи цього все ще замало для того, аби зробити усвідомлений вибір? Це набагато краще, ніж просто фраза про зниження тарифів. Тобто, якщо йдеться взагалі про якесь форматування енергетики або про ринок енергоносіїв, це говорить про те, що партія хоча б намагається пояснити свої дії і має певний план, як вона буде досягати своєї мети. Але є така проблема, якщо, наприклад, ті блоки програми, на які звертають зараз увагу найбільше, тобто вектор направленості проросійський, проєвропейський, проамериканський тощо, або націоналістичний, це всім, в принципі, зрозуміло. То такі блоки, як енергетика, це доволі складне питання. Я не думаю, що кожен з нас буде добре розумітися на тому, як мав би виглядати ринок енергоносіїв, або як має виглядати енергетика, яким чином, чому важливо, наприклад, питання інтеграції з міжнародними ринками тощо. Тобто пересічні громадяни цього не дуже розуміють. І тут дійсно є велике питання, чи є достатнім те, що прописано у програмі, тому що для спеціаліста – ні. А для пересічного громадянина, можливо, в певній мірі. Але тут важливо, щоб партія давала коментарі на спеціалізованих, наприклад, ток-шоу, на виступах, давала інтерв'ю, де пояснювала би всі ці пункти. Ще один слайд попрошу показати. Це слайд, що стосується освіти. Про вищу освіту каже «Самопоміч», «Голос», розвиток науки в університетах. Про оптимізацію мережі вищих навчальних закладів каже Гройсман і президентська партія. Фінансування системи освіти, про гідні стипендії каже Ляшко, про безкоштовну освіту від початкової до вищої школи Батьківщина і опозиційний блок, рівність державних і приватних закладів освіти, це опозиційна платформа «За життя», Батьківщина, «Слуга народу», збільшити фінансування системи освіти є «Самопоміч», Ляшко, і гідна зарплата освітянам, Батьківщина, «Самопоміч», «Слуга народу», «Опозиційний блок» і «Громадянська позиція». Навіщо в програми свої політичні передвиборчі зазвичай вставляють пункт про освіту? Це намагання, скажімо так, привернути до себе увагу саме студентства чи батьків студентів? Так, це загравання і зі студентською аудиторією, і з аудиторією молодих батьків, для яких питання освіти є нагальним. Це привернення уваги. Крім того, освіта – це один з грунтовних секторів державної політики, тому що від системи освіти, в принципі, залежить те, яким буде наше суспільство через 5, 10, 15 років. Тому, в принципі, це є важливим питанням, стратегічним питанням, я би сказала. Але, що цікаво, дивлячись на цю інфографіку, можу сказати ще один приклад популізму, коли політичні партії використовують в своїх гаслах те, що, в принципі, є у нас вже наразі. Тобто це також варто відмічати, тому що це такий підводний камінь. Якщо, до речі, знову ж таки, це я бачила в програмах мажоритарників, не можу сказати, що це переважна більшість, але відсотків 10 програм, які я читала, вони декларували, що будуть боротися за щось, що вже в Україні працює. І як, наприклад, реагувати на фрази про гідні стипендії, гідна зарплата освітянам, рівність всіх перед освітою, умовно кажучи, наскільки це ті пункти, які мають популістське забарвлення? Треба дивитися на те, як саме це сформульовано в програмі. Якщо просто сказано, що мають бути гідні стипендії та гідні зарплати, ну, скоріш за все, це всьому більше від популізму. А якщо вже є хоча б якийсь прописаний механізм, що, наприклад, стипендіями варто відзначати дітей, які вчаться не менше, ніж на 4, або щось таке. Якщо є якась зачепка, як це буде працювати, це вже ознака більш продуманої стратегії. В принципі, в будь-якому випадку, якщо щось з'являється в програмі, це свідчить про зацікавленість, як мінімум, партії в цій цільовій аудиторії. Тобто вже можливий певний діалог, але чим більше конкретики, тим краще. Якщо розібратися з гідною зарплатою освітянам, це «Слуга народу», «Опозиційний блок», «Самопоміч», «Громадянська позиція» і «Батьківщина». Чи знаходили ви в їхніх програмах якісь конкретні алгоритми, як саме вони будуть це робити? Тому що, власне, президент, коли йшов на вибори, він обіцяв гідну зарплату освітянам, $4000 вчителям. Сьогодні представники партії «Слуга народу», які саме висунуті «Слугою народу», йдуть на вибори і в своїх програмах також пишуть про гідну зарплату для освітян, але тепер вже це не $4000, а 4 середні зарплати по Україні. То коли ми бачимо в цих партіях тепер в їхніх програмах інформацію про гідну зарплату освітянам, там також не з'являється механізму? Частіше за все не з'являється. Тобто переважна більшість того, що я читала, в кращому випадку є представлення того, гідна зарплатня – це взагалі як? Тому що, можливо, для мене гідна зарплатня – це $1 мільйон на місяць. Тобто конкретні цифри навіть не всі озвучують. А якщо озвучують, то частіше за все не пишуть, яким чином це має функціонувати. Знов-таки, тут велика проблема в тому, що за кожною цією цифрою, за кожною цією фразою має стояти дуже велика робота спеціалістів. Тому що, наприклад, я як освітянка, я розумію, що гідну зарплатню дуже складно придумати десь з повітря, особливо у вищих навчальних закладах. Тому треба запропонувати або можливість навчальному закладу заробити якимось чином, або збільшити державне фінансування. Тоді виникає питання, а де з'являться гроші тоді в держбюджету? Ну, тобто це дуже багато пов'язаних питань. І якщо збільшити держзамовлення на вищу освіту, то як ті самі партії можуть пропонувати розвивати професійну освіту? Тобто це технікуми, коледжі, які випускають вузьких спеціалістів. А кількість людей, які вступають до вищих навчальних закладів, вона в Україні все ж таки обмежена. Давайте ще один слайд, будь ласка. Це охорона здоров'я. Про медичну реформу і про охорону здоров'я в тих програмах, які я читала, написано дуже багато. Мабуть, 10% кандидатів-мажоритарників не згадують про охорону здоров'я. Більшість все ж таки каже про медицину. З чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, тому що це хайпова тема, це цікава тема, це тема, яка стосується кожної людини, тому про медицину і будуть говорити завжди в першу чергу. Що говорять про охорону здоров'я і медичну реформу? Власне, партії «Голос» та «Європейська солідарність» пропонують продовжувати втілювати медичну реформу. Скасувати медичну реформу пропонує лише «Опозиційний блок». Про медичне страхування як частину медичної реформи говорять в «Батьківщині» та в «Опозиційному блоку» обов'язково за кошт роботодавців, про обов'язкове медичне страхування, але не вказують, за чий кошт, говорять в партії «Слуга народу», «Свобода», «Опозиційна платформа За життя» та «Громадянська позиція». За чий рахунок фінансуємо охорону здоров'я? І взагалі, що ми говоримо в розділі фінансування охорони здоров'я, то про гідну зарплату медикам, знову ж таки, каже «Самопоміч», «Свобода», «Опозиційний блок», «Голос», «Батьківщина». Про справедливу оплату послуг на всіх рівнях медичного обслуговування говорить лише «Голос». Створити чіткий гарантований пакет послуг – це «Слуга народу» та «Гройсман». медична інфраструктура, що має бути з нею, забезпечити функціонування ФАПів у селах Батьківщина, підвищити рівень матеріально-технічного забезпечення лікарень «Слуга народу», створити єдиний медичний простір «Смешко» і забезпечити якісні медичні послуги, пропонує опозиційна платформа «За життя». І знову ж таки там немає алгоритмів. Наскільки я розумію, в програмах просто це просто декларується, і кожен виборець, читаючи, якщо йому це відгукується, то він буде голосувати, навіть не думаючи про те, чи реально це, чи можливо це реалізувати. Або чи це вже реалізовано нинішньої реформи, наприклад. Добре. Ще один слайд, будь ласка. Збройні сили – це... З того, що я читала, з кандидатів-мажоритарників, власне, мабуть, половина тих програм каже про те, що потрібно провести реформу Збройних сил, покращити озброєння, покращити функціонування Збройних сил і соціальні умови, соціальний захист, власне, для представників Збройних сил України. Наскільки це все притаманне для програм партій? В програмах політичних партій все-таки більш спираються на загальний вектор. Що буде зроблено з військовими силами в цілому, як в подальшому вони будуть розвиватися. Тому що партії, вони все-таки, скажімо так, вони більше на слуху, і все-таки вони вже розуміють, що про які забезпечення, наприклад, зараз говорити вже доволі складно, тому що забезпечення наразі вже є на більш кращому рівні, ніж раніше. Тобто вони є більш актуальними, пропонують більш актуальні зміни або підходи, ніж є на мажоритарних програмах. Тобто тут ми говоримо про, скажімо так, політичний напрямок, про вектор політичний, що робити зі Збройними силами. «Слуга народу» пропонує децентралізацію та демонополізацію оборонних держзакупівель. Розвиток оборонного комплексу, про це каже ЄС і громадянська позиція. Фінансування Збройних сил України на рівні не менше 5% ВВП, Свобода, Слуга народу. Професійне офіцерське керівництво армією, громадянська позиція. Про модернізацію матеріально-технічного забезпечення каже ЄС, Голос, Ляшко, Гройсман і Смешко. Розвиток армії за стандартами НАТО, ЄС, Смешко, громадянська позиція, Свобода і Слуга народу. Про контрактну систему говорять в громадянській позиції, в Смешка, в Свободі і в опозиційному блоці. Викорінення корупції в оборонній сфері, Смешко, Свобода, Слуга народу. І мені здається, що, можливо, ви мене зараз поправите, що мені здається, що потрібно все ж таки коригувати і корелювати між собою певні пункти, які можуть стосуватися одного того самого блоку. Наприклад, якщо «Слуга народу» каже про децентралізацію і демонополізацію, то наскільки це буде, наприклад, коригуватися з розвитком армії за стандартами НАТО і з викоріненням корупції. Тобто, наскільки важливо поєднувати між собою пункти і дивитися, наскільки вони один одному не протирічать? Це дуже важливо, окрім того, щоб порівнювати між собою різні пункти одного блоку, дуже важливо звертати увагу, як взагалі вони пов'язані між собою, чи є цільна єдина картинка того, як має виглядати ідеальна держава в розумінні цієї політичної сили. Тому що коли ми отримуємо таку картинку, що ми знижуємо податки, але при тому підвищуємо соціальний захист, велике питання, як це має функціонувати. Тобто має бути якась гармонійна структура запропонована, яка пов'яже всі сфери життя держави і пояснить, яким чином ми будемо жити у майбутньому. В програмах, коли політична партія пропонує свою програму, вона все ж таки намагається не показувати якісь кризові заходи, до яких доведеться все ж таки вдаватися для того, аби реалізувати ту чи іншу програму. І непопулярних заходів насправді не прописують в програмах. Чи вам вдалося побачити десь хоч один непопулярний меседж? Насправді жодного непопулярного меседжа. Дійсно, всі намагаються сподобатися. Але тут, я вважаю, дуже велика небезпека в тому, що громадяни насправді мають розуміти, що їх чекає. І громадяни мають бути готові, що для того, щоб побудувати щось, необхідні певні кризові заходи. Що жодне з цих рішень, воно не зможе бути прийняте протягом 5 днів, 10 днів, 100 днів. Тобто за кожним з цих позицій стоїть багаторічна робота, яка або вже виконана, або яка буде виконана. Тобто політики бояться говорити з людьми про тривалість процесів, про перехідні періоди, про те, яким чином все буде запроваджуватися. І поки всі політичні сили бояться, ми будемо потрапляти постійно після виборів в одну і ту саму ситуацію, коли люди очікували, не знаю, ідеальної картинки, а врешті отримують знов-таки перехідні періоди, реформування, тривалі процеси тощо. Давайте ще один слайд подивимося. Війна та взаємини з Росією. Мені доводилося бачити програми мажоритарників, які не казали нічого про війну. Наскільки в програмах політичних партій про війну і про взаємини з Росією багато сказано? Це першочергове, про що говорять ці програми. Тобто це завжди стоїть десь у шапці, десь одним з перших пунктів. Тому що насправді це дійсно одне з тих моментів, за якими партії наразі будуть обиратися. І на це, в принципі, звертають доволі багато уваги. Дійсно, є політичні сили, які дотримуються більш нейтральної позиції і звертають, і більше уваги приділяють саме внутрішньодержавним процесам. Але переважна більшість так чи інакше свою позицію зазначає. Наскільки вірогідно, що позиція, яка зазначена в політичній програмі партії, буде збігатися із тим, як ця партія потім буде поводитися в парламенті? Ну, наразі, з того, що я читала у політичних партій, переважно все-таки те, що задекларовано в друкованому документі, в тексті, воно збігається з тим, як ця політична сила себе позиціонує протягом останнього часу. І, в принципі, ну, може бути лише на півтони, наскільки дійсно, до якої міри вони готові відстоювати той чи інший вектор. Оце до якої міри – це якраз поле для маневру і поле для великої політичної гри. Але в цілому, в принципі, вектори збігаються. Ви казали про те, що програма, яка розміщена на сайті Центральної виборчої комісії, це той елемент, який дозволяє потім українцям притягнути до відповідальності, тиснути на своїх обранців. Яким чином це має бути зроблено? Насамперед, громадяни мають право доступу до відкритих даних, і вони можуть зрозуміти, чи дійсно політична партія відстоює ті чи інші інтереси, чи дійсно вона діє згідно своєї програми. Є, знов-таки, відкриті ресурси, які дозволяють проаналізувати, які обіцянки партії були виконані, а які виконані не були. І якщо ми бачимо, що політична партія відходить від своєї програми, від того, що вона декларувала і за що її, в принципі, обрали в цей парламент, звісно, є прописані процедури відкликання депутатів, але вони дуже-дуже ще в поганому стані знаходяться. Вони складні до реалізації. Вони дуже складні до реалізації. Єдиний дійсно потужний фактор впливу – це наступні вибори. Якщо ми будемо аналізувати діяльність політиків, якщо ми будемо розуміти, що важливо не тільки почитати програми та почитати їх газети, а важливо слідкувати за тим, що вони роблять протягом своїх робочих днів, то, в принципі, ми зможемо зрозуміти, чи дійсно нам потрібен такий депутат. Тому я дуже радію стосовно прийняття виборчого кодексу, і я маю надію, що наступного разу ми вже зможемо обирати не тільки партію, яка декларує свої цінності та свою стратегію розвитку, але і обирати тих людей, яким ми дійсно довіряємо. Ну і тут варто сказати, що ми будемо обирати всередині списку партії і не буде самовисуванців. Вони зникають, це, можливо, остання мажоритарна кампанія для кандидатів. Ще один слайд я попрошу показати. Соціальна політика – це зі сфери емоцій і вгодити кожному. цифри, конкретні цифри реально є тільки в двох політичних силах. І, власне, саме ці цифри зазначені і в програмах мажоритарників, які висуваються від цих партій. Опозиційна платформа «За життя» каже, що мінімальна пенсія має бути 7 тисяч гривень, мінімальна. А в «Б'юті» кажуть про те, що мінімальна пенсія має бути 3094 гривні. Знову ж таки, з того, що я читала, ніде немає ніякого алгоритму, як і за рахунок чого це буде здійснено. Економісти кажуть, що це нереально, тому що є величезна дірка в бюджеті, власне, в самому пенсійному фонді. Приватні пенсійні рахунки, повернення пенсій працюючим пенсіонерам обіцяє БЮТ, Батьківщина. Встановлення прямої залежності розміру пенсії від стажу роботи, про це говорять в «Свободі». В Українській стратегії Гройсмана кажуть про трирівневу систему пенсійного забезпечення, «Самопоміч» та «Слуга народу» про накопичувальну систему говорять, потім перерахунок пенсій колишнім колгоспникам, про це згадує Олег Ляшко і його Радикальна партія, індексація пенсій – це «Батьківщина» і «Опозиційний блок». Підвищення пенсії – це Європейська солідарність, громадянська позиція, скасування пенсійної реформи лише в опозиційному блоці, говорять. Наскільки вам здається з усіх тих програм, які ви прочитали, наскільки це, скажімо так, той пункт, який перетікає з програми в програму впродовж всіх 28 років незалежності України? Ну, перетікає. Насправді те, що ми бачимо наразі в чинних програмах, воно кочує і по програмах президентів, які ми читали трохи раніше. І за минулі роки, в принципі, маємо приблизно ту саму розкладку. Можуть змінюватися трошечки рівні зарплат, рівні пенсії, які нам обіцяють, але в цілому не змінюється нічого. Певні політичні сили можуть пропонувати певні зміни в механіці пенсій. Але насправді, як на мене, це варто розглядати як єдиний механізм соціальної допомоги. Це не тільки мають бути пенсії, це має розглядатися разом з іншими групами, які потребують соціального захисту та фінансової допомоги, і вже в такому єдиному блоці розглядатися як єдине ціле. Якщо про пенсії, соціальні виплати і великі зарплати нічого не сказано у програмі, це погано чи добре? Ну, тут може бути два варіанти. Або політична партія не хоче вдаватися до популізму, або вона буде більше звертати увагу на інші пункти роботи, буде працювати в інших профільних комітетах тощо. Дякую, пані Олесі. Пропоную зараз нагадати, які ж саме 22 партії йдуть на позачергові вибори, як виглядають їхні логотипи і хто є їхніми політичними лідерами. Дивимося сюжет і потім повернемося до обговорення. На позачергових парламентських виборах, які відбудуться 21 липня, братимуть участь 22 політичні партії. У виборчому бюлетені партії будуть розташовані під певними номерами, у порядку, визначеному жеребкуванням Центральної виборчої комісії. Отже, ви маєте поставити позначку навпроти однієї з політичних сил. Номер 1 – «Опозиційний блок», лідер партії Олександр Вілкул. Під другим номером – «Сила і честь», лідер партії Ігор Смешко. Номер 3 – «Всеукраїнське об'єднання Батьківщина», лідер партії Юлія Тимошенко. Під четвертим номером – «Патріот», лідер партії Микола Голомша. Номер 5 – «Сила людей», лідер партії Олександр Сулонтай. Під шостим номером – «Опозиційна платформа За життя», лідер партії Юрій Бойко. Сьомий номер – «Партія зелених України», лідер партії Віталій Кононов. Під восьмим номером – «Всеукраїнське об'єднання Факел», лідер партії Тетяна Однорог. Номер 9 – «Об'єднання Самопоміч», лідер партії Андрій Садовий. Під 10-м номером – «Європейська солідарність», лідер партії Петро Порошенко. Номер 11 – «Українська стратегія Гройсмана», лідер партії Володимир Гройсман. Номер 12 – «Громадянська позиція», лідер партії Анатолій Гриценко. Під 13-м номером – «Соціальна справедливість», лідер партії Алла Швапак. Номер 14 – «Слуга народу», лідер партії Дмитро Разумков. Номер 15 – «Сила права», лідер партії Андрій Сенченко. 16-й номер – Радикальна партія Олега Ляшка, лідер партії Олег Ляшко. Номер 17 – партія Шарія, лідер партії Анатолій Шарій. 18-й номер – «Голос», лідер партії Святослав Вакарчук. Номер 19 – «Незалежність», лідер партії Анатолій Могильов. 20-й номер – «Аграрна партія України», лідер партії Михайло Поплавський. Номер 21 – Всеукраїнське об'єднання Свобода, лідер партії Олег Тягнебок. Номер 22 – Рух нових сил Михайла Саакашвілі, лідер партії Михайло Саакашвілі. Отже, ми ще раз нагадуємо про те, що 21 липня 2019 року ви отримаєте два бюлетені. В одному будете голосувати за партії, які потраплять до парламенту, в іншому – за конкретного мажоритарника, який може бути не представником цієї партії, може бути представником іншої партії, може бути взагалі самовисуванцем, і ви будете голосувати за кожного з мажоритарників у своєму окрузі. Округ – це те місце, де ви прописані, де ви живете. Ну і я пропоную далі продовжити розбирати інфографіку від Центр.УЕІ. Це аналітика щодо того, що прописали політичні партії у своїх програмах для того, аби вашу прихильність електорату все ж таки отримати. Соціальна політика. Про соціальне забезпечення ми поговорили там само, де і про пенсії, про зарплати. Багато хто говорить про те, що потрібно, власне, підвищити соціальне забезпечення, дохід, базовий дохід не нижче 300 євро, кажуть в Самопомочі. Підвищення прожиткового мінімуму до 7 тисяч гривень, кажуть в опозиційній платформі «За життя». Причому в тій самій політичній силі кажуть і про 7 тисяч мінімальної пенсії. Подобається цифра 7. 7 тисяч. Соціальна адаптація та інтеграція всіх категорій осіб з особливими потребами, кажуть в стратегії Гройсмана, в українській стратегії Гройсмана, запровадження економічного паспорта українця, перепис населення, аудит системи соціального забезпечення пропонує «Слуга народу». Прозорі і зручні процедури отримання допомоги, кажуть в партії «Голос», підвищити допомогу малозабезпеченим. Це «Європейська солідарність» і переведення пільг у грошову форму. Це, знову ж таки, «Слуга народу». Чи можете ви прокоментувати ці позиції? Ну, переведення пільг у грошову форму – це, власне, монетизація субсидій, яка сьогодні в Україні працює. Але «Слуга народу» пропонує пільги в грошові форми перевести. Якщо ми бачимо саме от таке трактування соціальних забезпечень, що нас має, я не знаю, там, занепокоїти, скажімо так? Ну, особисто, коли я дивлюся на цю інфографіку, у мене з'являється багато питань. Якщо, ну, просто вточнення, що саме мається на увазі. Я розумію, що, можливо, в самих програмах воно розписано трохи детальніше, але все одно. Наприклад, підвищення соціальних стандартів, наскільки, як, яких стандартів, яких саме. Якщо ми кажемо про прозорі та зручні процедури, які саме процедури, отримання допомоги ким? І хто такі категорії осіб з особливими потребами, наприклад? Хто такі малозабезпечені, наскільки підвищити допомогу? Тобто, якщо ми кажемо про переведення пільг у грошову форму, то, в принципі, частково ми вже це маємо. Можливо, ще якісь пільги треба монетизувати, якщо так, то які. Ну, тобто, знов-таки, біда всіх програм, не вистачає певної конкретики в цьому. Соціальні виплати при народженні дитини найбільші, їх пропонують в опозиційному блоці, в опозиційній платформі «За життя». Першу дитину – 100 тисяч гривень, за другу – 200 тисяч гривень, за третю і наступних – по 400 тисяч гривень. Далі 100 тисяч гривень за дитину пропонує «Самопоміч». За першу дитину – 50 тисяч гривень, за другу – 100 тисяч гривень, за третю і наступних – 150 тисяч гривень – це бют. 120 тисяч гривень за дитину, виплата середньомісячної зарплати протягом 3 років відпустки за доглядом за дитиною, каже «Свобода». Ну, найменші розцінки ставить бют, інакше це не назвеш. І знову ж таки немає механізмів, тобто це має насторожити виборців. Ну, тобто, можливо, це і буде втілене, але коли ми голосуємо за ту чи іншу партію, в даному випадку ми маємо розуміти, що якщо і будете не одразу, і якщо буде потім, то є варіанти, що чогось іншого не буде, або там щось може змінитися, тому що поки не ясно. Ще один слайд, будь ласка. Ведення бізнесу. Зміна ПДВ на податок на реалізацію, пропонує ЄС. Розвивати малий і середній бізнес, це, вірніше, вибачте, БЮТ пропонує зміна ПДВ та податок на реалізацію, ЄС і Свобода розвивати малий і середній бізнес, ЄС і Самопоміч спрощення регуляторних процедур і опозиційна платформа зниження податків для малого і середнього бізнесу. Про кредити для бізнесу говорять в Батьківщині, в Європейській Солідарності, в Олега Ляшка, в Українській стратегії Гройсмана і в партії «Сила і честь» Смешка. Введення податку на виведений капітал – це пункт, який є в програмах Батьківщини, Європейської солідарності, Самопомочі, є в програмі опозиційної платформи «За життя» і є програми в «Слуги народу». Причому тут одне з тих, про що ви, власне, казали, якщо партія щось декларує, давайте подивимося, як ця партія або її представники виступали за той чи інший пункт, бо, власне, з виведенням податку на... Вірніше, введення податку на виведений капітал балотувався і перемагав Володимир Зеленський, а потім він сказав, що це не на часі. Тим не менше, президентська партія «Слуга народу» йде з тим самим гаслом. Зберегти єдиний податок при цьому пропонує ЄС, пропонує «Свобода», «Слуга народу» і «Опозиційний блок». Прозорість роботи та автоматизація процесів державної фіскальної служби та митниці – це в громадянської позиції, в Самопомочі, в «Слузі народу» і у Гройсмана, кажуть. Ну, знову ж таки, це питання, які мали б досліджувати експерти, наскільки я розумію, коли складають програми. Ну, як на мене, якраз про бізнес розписано більш детально, тому що ті партії, які говорять взагалі про щось для бізнесу, вони розуміють, що люди, які займаються середнім та малим бізнесом, це люди, які будуть вчитуватися і до яких меседж має містити якраз більшу конкретику, менше емоцій, більше справи. Тому ми маємо більш чіткі позиції, бачимо більш детальне пояснення, що саме партії пропонують. Так само, якщо ми подивимося, які політичні партії взагалі про це говорять і говорять детально, можна побачити, які з них будуть дійсно займатися, які принаймні сприймають бізнес як свій електорат. Дякую. Черговий слайд, будь ласка. Президент і парламент. Про президента, ухвалити закон про президента України, кажуть у Самопомочі. Скасувати недоторканність президента, кажуть в опозиційній платформі «За життя». Запровадити процедуру імпічменту, кажуть в «Свободі» і в партії «Сила і честь» Смешка. Тут цікаво, що немає позиції щодо президента, власне, у президентської партії «Слуга народу», немає позиції в Гройсмана, в Ляшка, в опозиційного блока, в громадянській позиції, в Європейській солідарності Порошенка, в партії «Голос» і в партії «Батьківщина». Це може означати, що вони або їм не вистачило знаків обмеження, яке діє в ЦВК, тому вони не написали, або не хочуть говорити про щось, що може бути неприйнятним, або може бути, скажімо так, неправильно прийнято чи трактовано, власне, аудиторією. При цьому про парламент, про позбавлення мандату за кнопкодавство та прогули говорить громадянська позиція «Свобода». Про зробити парламент ефективним пропонує «Голос» і не розписує як. Зменшити кількість депутатів «Самопоміч» і Радикальна партія Ляшка. Ухвалити закон про тимчасові слідчі комісії, кажуть в опозиційній платформі «За життя», створити двопалатний парламент, виступає з цією пропозицією опозиційний блок, ухвалити закон про відкликання депутатів, пропонує «Свобода» і «Слуга народу», і про скасування недоторканості, власне, парламенту, каже «Слуга народу», «Сила і честь», «Свобода», опозиційна платформа «За життя», «Самопоміч», «Громадянська позиція». І немає в програмі пункту про недоторканність або взагалі про парламент в Батьківщини, в Європейської солідарності і в Українській стратегії Гройсмана. Про що це може свідчити? Ну, мені здається, що питання стосовно президента та парламенту, вони наразі є дуже гострими. Особливо гострими є питання стосовно президента, тому що нещодавно були спроби прийняти закон про імпічмент, наприклад. І президент його не підписав. Так. Тобто, мені здається, що просто партії бояться чіпати гострі питання, щоб не позбавити себе електоральної підтримки і намагаються ухилятися від гострих кутів. Крім того, в принципі, те, що ми маємо наразі, це особисто моя думка, те, що ми маємо зараз прописане про президента та про парламент, воно є доволі гармонійним. Тобто прийняти закон стосовно парламенту так, щоб воно працювало, це доволі складно. Це велика кількість комісій, це велика кількість експертних погоджень. Тобто, коли партії пропонують зменшити або збільшити кількість депутатів, або якось реформувати парламент, треба розуміти, що всі ці цифри, всі ці процедурні елементи, вони не беруться з потолка. Вони беруться так, щоб ми мали змогу завдяки цим депутатам представляти свою власну думку, інтереси свого регіону, інтереси своєї соціальної групи тощо. Тобто, коли ми бачимо пропозиції радикальних мір, то потрібне обґрунтування, чому саме така кількість людей. Тобто, якщо ми бачимо якісь ґрунтовні зміни стосовно парламенту або президентсько-парламентської системи, то варто дуже серйозно спитати, а чому саме так? Не кажу, що це погано або добре, але це просто зміна політичної системи, і це важливо. Якщо говорити про... Якщо говорити про програми політичних партій, чи був якийсь пункт, який вас би вразив, або який би, скажімо так, відрізнявся взагалі від політичних програм інших сил? Ну, насправді, щось таке, що відрізняло б якусь одну програму від інших, такого не було. Що мене вражало, це те, що програми деяких політичних сил просто радикально відрізняються від того, що партія говорить, який імідж вона підтримує в інших, наприклад, засобах масових інформацій, на своїх виступах тощо. Іноді, навпаки, бувало таке, що програма повністю з цим збігалася, це також для мене було дуже цікавим експірієнсом, тому що дуже часто все-таки є певні розбіжності. Такого чогось дуже незвичного, певно, я не бачила. І давайте тепер наостанок поговоримо про ту подію, яка завтра відбудеться. Ви запрошуєте українців-запоріжців, власне, взяти участь в ще одному такому загальному читанні програм. Що це буде, як це буде відбуватися? Так, ми завтра збираємося у коворкінгу «Спільна хаб». Це приміщення Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки. Інститут Республіка разом з Центром ЧЕСНО буде проводити захід, який може допомогти людям визначитися, якщо вони мають певні вагання, якщо вони не знають, за кого віддавати свій голос, мають декілька фаворитів і не можуть визначитися, або взагалі не розуміють, що відбувається, і хочуть більш глибоко дізнатися про це, або не чули до сьогодні про програми і хотілося б на них подивитися. Ми пропонуємо зібратися, знов-таки ще раз пробігтися по алгоритму, за яким варто проаналізувати програми, спробувати свої сили на вичитці програм політичних партій. З цих програм прибрані всі згадки про політичну силу, тобто вони будуть вичитувати сухий текст і потім можуть спробувати здогадатися, кому цей текст взагалі належав. Тобто без прив'язки до якихось симпатій-антипатій аналізуємо сухі тексти. Тут, до речі, хочу також поставити запитання про те, наскільки люди, якщо їм не говорити, яка саме політична сила пропонує той чи інший пункт, добре сприймають або позитивно сприймають той чи інший пункт, якщо вони не знають, яка це політична сила. Тобто, можливо, наскільки тоді виходить, що особистість лідера або назва самої політичної сили може впливати на те, як людина вибирає і для себе вирішує, чи подобається той пункт в програмі, чи не подобається? Люди зазвичай звертають увагу на велику кількість популізму і на велику кількість питань, які виникають до тексту. Тобто до того, як вони побачать, кому належалася програма, вони ставлять додаткові питання, на які вони хотіли б отримати відповідь. І це є дуже корисним. Не тільки для того, щоб дати для себе відповідь, чи готовий я проголосувати за цю політичну силу, не знаючи достеменно, що вона пропонує, але і це привід поставити ці питання. Ми маємо дуже мало часу до виборів, але тим не менше. Дякую вам за те, що сьогодні знайшли час, завітали до нас, до нашої студії. Гарного вам завтра дня і розбору програм політичних партій. У нас, до речі, завтра 78-й одномандатний виборчий округ, але, скажімо так, на завершення програми я пропоную згадати про те, що будь-яку обіцянку, яку політична партія або окремий мажоритарник дає у своїй програмі, втілити в життя не так просто, бо все це має бути або, скажімо так, на законодавчому рівні, на рівні закону бути ухвалено, або на рівні я витягнув свої гроші з власної кишені, прийшов на округ і дав на розвиток медицини, школи або подарував комп'ютерний клас. Чому важко? Тому що для того, аби ухвалити закон, потрібно, щоб документ до підписання подолав певні етапи. Я пропоную згадати, як ухвалюють закони в Україні, аби все ж таки мати уявлення про процедуру ухвалення. Після того в ефірі Суспільного мовника Запоріжжя випуск новин «Телекур'єр» о 19-й годині і аж до 22-ї сьогодні в ефірі телеканалу «Запоріжжя» політична передвиборна агітація кандидатів та партій, які хочуть потрапити до Верховної Ради 9-го скликання. Будьте уважними, слухайте уважно і критично сприймайте інформацію, ставте запитання і намагайтеся знайти на них відповідь, аби 21 липня зробити усвідомлений, гідний вибір. Отже, далі інформація про те, як ухвалюють закон, новини і передвиборна агітація. З вами зустрінемося завтра о 17:10 в проєкті «Виборчий округ. Співбесіда». Етапи законотворчого процесу. Законопроект – запропонований текст закону. Закон – прийнятий нормативно-правовий акт. Хто може запропонувати законопроект? Президент, народний депутат, Кабінет міністрів, Національний банк. Хто може прийняти закон? Народні депутати у Верховній Раді України. Які етапи законодавчого процесу? Реєстрація проекту у Верховній Раді України з обґрунтуванням необхідності його ухвалення. Розроблення законопроекту із залученням зацікавлених організацій, його доопрацювання та редагування. Попередній розгляд і обговорення законопроекту у профільних комітетах парламенту Верховної Ради України. Внесення законопроекту до парламенту на розгляд Верховної Ради України. Розгляд та обговорення законопроекту та внесення правок. Відхилення або ухвалення законопроекту. Коли закон набуває чинності? Ухвалений текст закону невідкладно підписує Президент України. Має право вето або з правками повернути у Верховну Раду. Президент подає розпорядження про офіційне опублікування закону. Публікація тексту закону в офіційних виданнях. Включення закону до Єдиного державного реєстру. Детальніше в законах про Регламент Верховної Ради та про порядок офіційного оприлюднення нормативно-правових актів та набрання ними чинності.